Генштаб України обнулив Путіна, і Байден це підтвердив. Живіть з цим, як хочете. Давайте розставимо крапки над «і». З одного боку, Ерефія уже веде свій так званий великий наступ, який щось на великий навіть не схожий. І це прямі бойові зіткнення на різних напрямках. Відповідно, Кремль намагається досягнути якихось рубежів. Просуваються по 100 метрів, по кількасот метрів, а де вдається, то і до кілометра. Але українська оборона надзвичайно ефективна, тому що вона нищить логістику. Це те, чого найбільше бояться окупанти. До речі, вибухи в Маріуполі, який знаходиться поза межами дій звичайних ракет від «Хаймарсів», тому підтвердження. Мабуть, мова йде про те, що в українських збройних силах з'явились далекобійні ракети. З іншого боку, ми теж не можемо сидіти весь час в обороні. Нам необхідно вирішувати завдання щодо деокупації. Українські збройні сили накопичують ресурс, формують нові бригади та очікують західну бронетехніку у великих розмірах. Отже, навесні будуть і наступи, і контрнаступи. А це призведе до ефективної деокупації не тільки Херсонської, Запорізької областей, але й Криму і решти Донбасу. Дивіться, ну те, що перше, що недооцінювати ми не можемо, тому що все рівно це особовий склад, і ми маємо розуміти, що наша армія теж в більшій своїй частині, я думаю, 80% зараз складається з мобілізованих. І це люди, які теж багато хто вчора не були військовими. Тому взагалі ми не можемо недооцінювати, все залежить від тієї підготовки, яку вони набудуть, і того досвіду, який вони набудуть протягом боїв, які вони вже там провели або ще попереду. Тому ні в якому разі, взагалі, навіть враховуючи те, що техніка в них застаріла, ми не можемо недооцінювати, а маємо навпаки брати до уваги те, що вона є, тому що її кількість, навіть якщо вона і в поганому стані, все ж таки ще здатна там створювати велику щільність вогню, здатна стріляти. І, звичайно, це не нова технологічна, але вона несе небезпеку. Практично це техніка, яка також і заходила до нас при вторгненні, да, були кращі дроти, але вони були звичайно знищені з самого початку. Що стосується боїв, що стосується завдань, 31 березня ми пам'ятаємо, вже ставились, ну, щодо окупації території Донецької, Луганської областей. Ми пам'ятаємо, що було вже декілька дат, зокрема і 20-24 вони хотіли лютого до річниці захопити Донецьку, Луганську область, що була, я так розумію, перед виступом Путіна перед федеральними зборами, щоб було що розказати. Потім вони мільчали зі своїми запросами і казали, давайте нам хоч Бахмут, ми хоч про щось скажемо, про якусь перемогу. В результаті ми бачили його виступ про війну, як вона називає, спеціальну військову операцію, воєнну операцію. Вони нічого не сказали, бо по факту не було чого сказати, тільки говорили, що ми тепер будемо обороняти ті території, які захопили. Тому, що стосується гарячої фази, ну, це логічно, тому що зараз дуже складно це робити, тому що попереду весна і особливо березень місяць. Тут, знаєте, я, мабуть, підкоригував, якщо це буде середина, я думаю, Кирило Буданов відходить від того, коли саме почнеться погода, яка дасть можливість розвернути війська на оперативному просторі, коли зможуть танки, наприклад, йти не тільки по шосейним дорогам, а й по полям. Тому, я думаю, це приблизно середина весни. Якщо така погода настане раніше, можливо, вони і раніше почнуть широкомасштабну операцію саме по захопленню Донецької і Луганської областей. Чи зможуть вони це зробити? Ну, це покаже бій. Це багато від чого залежить, від того, наскільки ми зможемо і підготувати, і вже готові резерви вкинути в бій, і достатньо підготувати. Ще раз кажу, там і там мобілізовані, і там, і залежить саме від підготовки. Нам в обороні, ми зараз працюємо з позиції оборони, ми бачимо, нам з оборони завжди працювати легше, і наше завдання це зараз буде втримати ворога, знищити його наступальний потенціал і створити умови для подальшого наступу. Якщо у нас це вийде, то я думаю, буде ініціатива за нами. І зараз наше основне це захопити ініціативу, перехопити ворога. Пане Романе, ну і от важлива подія відбулася, несподіваний візит Байдена, його заяви, і після того почала з'являтися інформація у західних ЗМІ, у пресі, от що з різними посиланнями на джерела, що ми отримуємо і керовані бомби, а так радіусом
потрапляння до 70 кілометрів, про те, що сунулося з мертвої точки питання щодо надання Україні далекобійної зброї, і воно має набути позитивного рішення. Вже маємо інформацію там про те, що вже надійдуть там перші танки і так далі. І здається, що от візит Байдена, він начебто надав прискорення і динаміку постачання, надходження безпосередньо, не просто рішення, а надходження в Україні цієї необхідної зброї, яка допоможе нам здійснити успішний контрнаступ і справді перехопити ініціативу. У вас складається таке враження чи ні? Ну, звичайно, це велика подія. Велика подія і для того, щоб показати Російській Федерації, що Україна не одна. І вони, ми пам'ятаємо ці всі фрази, що Захід вже устав від України. Ці фрази їх ми пам'ятаємо, що вони постійно розповідали, що Захід не хоче нас підтримувати. Але прибуття сюди нашого головного партнера, головного союзника, звісно, показало їм. Я думаю, не було навіть чого говорити про на своїх пропагандистських каналах, крім цих фраз. Пам'ятаєте, що Путін дозволив Байдену приїхати в Україну. Ну, це вже ж такий бред. Байден якраз це та країна, яка ні в кого нічого не буде питати. І я знав про його приїзд. Я був на Мюнхенській конференції, і про це говорили в кулуарах безпосередньо, що, і я думаю, що логічно, багато хто розуміє, якщо він приїде в Польщу, що це був би важливий крок, і я думаю, що Байден мав з ним користатися. Люди, які слідкують за цим, це також розуміли. І це велика перша показ Росії, що ми не одні, а інше – це все ж таки сигнал нашим західним партнерам, які ще не до кінця визначились, які не можуть, знаєте, там десь хтось намагається на двох стільцях сидіти там і не сильно багато давати, або давати нелетальну зброю. Це було показ того, що, дивіться, ви або з цивілізованим світом боретеся за демократію, і потім, коли буде формуватись новий світовий безпековий порядок, ви будете з нами за столом переговорів, або ви десь за бортом самі сидите на двох стільцях, і коли ми будемо його формувати, ви будете на такому ж десь на прикладному стільці сидіти. І ви визначайтесь. Я думаю, це така була команда. Ви за добро, ви за демократію, ви за те, щоб суверенітет має бути недоторканим, і світовий порядок, який установився, має бути принциповим, або ви десь там на периферії. Це такий сигнал, я його прочитав так. Я думаю, що багато хто з експертів теж. Тому це дуже важливо, і я вважаю, що це нам і в тому числі подолає ці бюрократичні перепони щодо надання Україні озброєнь дуже швидко. В тому числі, і так, ми розуміємо, що будь-яка зброя, особливо далекобійна, вона буде прискорювати нашу перемогу. Але ще раз, знаєте, повертаючись до Мюнхенської конференції, слухаючи виступи там безпосередньо і лідерів, скажімо, європейських держав, Шольца, Макрона, представників Сполучених Штатів, зокрема віце-президента, ну, знаєте, звучали такі фрази, які я, в принципі, підтримую, що ми маємо готуватись на війну вдовго, тому що багато хто навіть з наших громадян, от ми їм говоримо там про те, що от ми там навесні будемо вже в Криму або будемо влітку десь там уже в Російській Федерації. Ми маємо розуміти, що війна складна і Росія до сих пір досить ресурсна. Я скажу так, що за даними нашої розвідки, просто про ресурси, економічного ресурсу, попри всі санкції, да, він буде зменшуватись, але вести війну в такому режимі їм вистачить до 25-го року. Військового ресурсу – це снаряди, це танки, ну, це все озброєння – до 26-го року, а людського при таких втратах – до 30-го року. І ми маємо розуміти, що це не означає, що ця війна буде скільки продовжуватись, а це означає, що в них є досить великий ресурс. І ми маємо на це зважати, коли формуємо свою оборонну політику, коли спілкуємося з нашими партнерами і коли просто, ну, знаєте, плануємо своє життя на найближче, скажімо, просто, ну, плануємо своє життя. Ми маємо розуміти, що Росія ще досить сильна і потрібно кожному громадянину докладати максимум зусиль і від кожного залежить, коли ми переможемо. Тому просто так, вони не підуть, бо для них це принципово і вони будуть, поки буде диктатор Путін, вони будуть триматися і класти мільйонами своїх людей для того, щоб просто зберегти його обличчя. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.